Сьогодні в обласній станції переливання крові людно. Тут здають плазму для 12-річного нікобальчанина, який потрапив у ДТП наприкінці грудня. У ролі донора і Андрій. Каже, це його перший досвід. Звісно, все для мене – це новинка. Але я розумію, для чого я здаю і для кого я здаю. Я здаю для маленького Єгорки. Єгор на велосипеді вскочив у яму та опинився під колесами мікроавтобусу. У важкому стані хлопчика доправили до обласної дитячої лікарні. Позаду вже кілька складних операцій. На даний момент вже дитину краще. Його збираються переводити в реанімацію, в хірургічне відділення вже. Щодня хлопчику необхідно декілька флаконів альбуміну, який є у плазмі крові. Цей препарат допомагає Єгору відновлюватись. Його суточна норма для нього складає 4-5 флаконів. Для того, щоб отримати цей препарат, кожна доза потрібна. Від 3 до 8 донорів. Усіх бажаючих здати плазму спочатку реєструють та беруть кров на аналіз. Під час збору відділяється частина плазми. Після процедури на її відновлення 18 годин. Стати донором може будь-який громадянин України, якому виповнилось 18. За декілька днів до здачі крові потрібно дотримуватись правильного харчування, не вживати алкоголь та не приймати ліки. У випадку виявлення важкої хвороби у донорстві відмовляють. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, ОУПН-Ньюс, телеканал «Відкритий».